ефір. І це сумно. З якого міста? Я з Львівської області. А ви звідки? Справи добре, привітики. А ваші справи як? Все у вас добре теж? Ну, я про на це надіюся. Боже, мені так пісня та в голові застрягла. Просто я сьогодні цілий день ходжу, оце наспівую і заспівую. Та, я перезапустила, і вона тепер не просуває. Гона суші, а ти звідки? Ти відійдеш. Добре, іди. Іди. Привіт. Привітики. Та нічого, просуває просто не так швидко, як минулий раз. Вже за 10 хвилин 100 людей. Нащо? Тому що. Все було дуже важко. З Вінниці. О, то ти з Вінниці, то трохи далеко. От за Сергієм на суші піди. Ви двоє з Вінниці, то якраз суші будуть норм. Що там виглядає з-під пальця? Ні, дві. Не повіриш. Це воно не виглядає, бо тут ще є, крім того, цей. Як його? Бюстгальтер, во. Яке хобі? Я хобі маю майстер брувасти, коротше. Займаюсь брувами. Так я не рухаю, воно просто, як я рукою оцею рухаю, воно сповзає, я його підтягую. Боже, Ростик, будь ласка, вийди, бляй, не кумар мене. Ти звідки? З Львівської області. Тобто ти хочеш сказати, що ти спеціально з Вінниці поїдеш сюди, щоб поїсти зі мною суші і потім назад поїдеш? Я не думаю, що це сушами закінчиться, тому ліпше не їдь. Ноябрьське, знаю, де таке. Не повіриш, знаю. Дуже недалеко від мене. Мої кудри йде. Вам сподобались мої кучеряшки, ті, що були на голові? Ну, в мене вже нема, в мене кучеряшки, я їх вже змила. Познайомитись? Ні, ну я не знайомлюсь. Чув від когось. Що ти саме чув від когось? Так класно було. Ну, мені приємно. Мені всі казали, що воно класно і так далі, але розумієте, в чому прикол? Прикол в тому, що дуже важко розчісувати було і так далі. Дякую, але я відмовлюся. Ви знаєте, скільки раз прямий ефір кличуть на побачення? Це жесть. Богдан. І я представляю, то там ідемо ми, наприклад, на побачення, і Богдан з травматом і такий пів-пів-пів. А ну-ка, відійди. Вертай суші і знаєш, і типа йди. Та доєдніться, привіт. Прошу судити, не треба. Привіт. Не така сильна потреба. Я хочу шарики. Давайте хтось шарики. Виконуємо ціль. Я їсти хотів. Ну я ж кажу, типу, ти скажеш, віддай суші. Постріляєш трошки. І ми підемо їсти суші. Що там, то все добре. А ти що там? А ти, що там? Каже, діде, ви самогонку, курди, бальони. Дожилися. Мам би лиш би дідову самогонку пити, ну я вам кажу, ну що з діду буде плакати? Дід собі самогонки нагнав, а вони, дивіться, юні бухарики хочуть її випити. О, кукурудзу їдеш, молоде, то файно є. Файно. Ну то їдьте. Так, стоп. То там з Вінниці, хто там мав їхати, їдь в Одесу. Одесу, біля моря. Богдан тебе зустріне, поп'єте самогоночки і розійдетесь. Поїсте суші.
Він у Одесі всіх приймає в гості. В нього квартира велика, ліжко є, хата є. Головне, телевізор є. Мені не треба кукурузи. Ні. Дякую за підписку. От, так що якось так. Ти неділю будеш у Одесі? О, якраз, Богдан. Богдан, ти хотів самогон купити. Маєш з ким пити. Я тебе бачу, як знайшла самогонку у городича. Без сестри ніяк, а з сестрою ще гірше буде, повір, бо тапком получите двоє. Так що, уви, пийте самі. Від гріха подальше. Собі нову машину купимо. Молодець, вітаю. Та не бійся, візьмеш собі цю хрестинку, чи як і там, буде норм. Так що я від тебе з тою хрестинкою не відстану. Так що, маю на увазі. Машина моєї мрії. Вітаю, мої вітання, дуже рада. Боже, чекайте, бо в мене телефон через вас скоро зависне. Таке пишете. О, Боже. Богдан, будь ласка, не починай. Давай ти не будеш пхати свого носа в цю справу. Хто сказав замазати? Дякую велике. Нема за що. Богдан, тобі нагадати тебе з Денисом? Я щось дуже тобі ніхто не казав, що тебе заблокує. Тому, будь ласка, заспокой свої емоції. І не лізь в кожну справу. Чого там, де ти? Береш, заступаєшся за когось, як тобі вигідно, то там завжди, коротше, сварочки, так між собою третій сварочку лізе. Типу, я не знаю, що, а от Сергій посрається з Денисом, Богдан залізе. Марко срається з цим Ростиком, Богдан залізе, всюди Богдан. Колись покидаєш мене, дякую, не треба. Мені дуже-дуже-дуже-дуже... Приємно, але я не любитель кататись по машинах і так далі. Як... Ну отак, лізеш до кожного сварки і так далі. Ну, я не знаю, я не люблю, коли отак. Я за діток ступаюся. А Сергій не дитина, Сергій старший. Той Денис дитина, але ти ступаєшся за Сергія теж, так що на комбайні. Будемо бачити. Привіт, Коля. Привіт, привіт, Коля. Любиш дітей? Люблю, звичайно, дітей люблю. А ти не уточняв, яких ти дітей захищаєш, тому... І тут та людина каже, що яка не ображає інших. Ну класно, Богдан, молодець. Угу. Привіт, мої справи добре, а твої, як завжди, гарна. Дякую за трояндочку. Дякую. Мені сьогодні подарили 1001 троянду, прикинь. За один раз. Я така, оу, щит. Сергій, мій друг, я розумію, але все одно. Дякую за підписку. Ти теж норм. Супер. Богдан, будь ласка, закрий свій рот. І не починай тут продовжувати цю дискусію, тому що ти хотів закрити одну дискусію, але зараз починаєш другу дискусію. Будь ласка.